Ця міжнародна наукова конференція присвячена 80-й річниці Карпатської України. Тут зібралися гості з Румунії, Словаччини, США, а також професори Національної академії наук України, провідні науковці та дослідники. Учасники заходу обговорюють історію Карпатської України, її ідеологію, насамперед, і відомих діячів, які тоді творили історію. Одним з чинних діячів Карпатської України був Клочурак Степан, про якого я написав вже дві книжки, опрацював його спогади. Він був моїм особистим другом, міністром господарства, пізніше міністром оборони Карпатської України. Ну, так що його діяльність маловідома. А щоб не прогавити жодної деталі, доводиться не один рік опрацьовувати архіви. Професор з Румунії Корнел Град більше 40 років досліджує історію Карпатської України. Він видав публікацію про загострення ситуації у 1919 по 1940 роки. Тоді вдалося дослідити архіви Міністерства оборони та Міністерства інформації Румунії. Але ми були дуже зацікавлені у вас і в цих дослідженнях, оскільки разом із зникненням або трансформацією цього регіону під чиюсь іншу юрисдикцію, ви, будучи нашими сусідами, ми ризикували отримати в сусіди когось із наших колишніх ворогів. І ви знаєте добре, що Волошин із своїми прихильниками був змушений перейти до Румунії, звідки далі подальшому він перейшов до Хорватії. Ну, бо він був греко-католиком. Звичайно, що було виникло дуже багато проблем. Вони почали відчувати пресінг як зі сторони Угорщини, так зі сторони Словаччини і, звичайно, зі сторони Польщі. Щороку ми відзначаємо річницю Карпатської України і тодішні події згадуємо, щоб вшанувати пам'ять тих, хто почав боротися за незалежність. Олександр Ситник працював у Донецькому інституті 15 років. Каже, до літа 2014 року йшла ідеологічна боротьба за зазомбоване російськими силами населення. Але, на жаль, ми цю боротьбу програли. Не було консолідації проукраїнських сил, але боротьба триває зараз. Для мене саме Карпатська Січ була яскравим зразком боротьби українців за державотворення, за державну незалежність. І цю боротьбу нині продовжує Карпатська Січ на фронті, російсько-українському фронті. На знак пам'яті захисників Карпатської України студенти поклали квіти до пам'ятника першому президенту Августину Волошину.